Немає в Україні трагічнішого і водночас такого героїчного місця, як село Пляшева Радивилівського району на Рівненщині. Цей невеличкий населений пункт 355 років тому став болом і славою українського народу. 355 років тому тут відбулася найбільша битва козацького війська з польською шляхтою – битва під Берестечком. За різними оцінками, тут загинуло від 10 до 50 тисяч козаків. Щороку у село Пляшева в кінці червня з'їжджаються люди зі всієї України, щоб вшанувати пам'ять полеглих козаків і схилити голову перед їх подвигом. І козаки, щоб були вони побідили, як би сказати, то ми були вже давно вільні. От. Ну, на жаль, потерпіли поразку. От. А ми зараз ходимо по тих кістках. Вони нам показали примір, як щоб за неї ми стояли і боролися. Я вже тут третій раз, мені тут доволі подобається. І взагалі я приїжджаю сюди, щоб просто вшанувати пам'яті загиблих козаків. І це для місця, в якому ти відпочиваєш, які ти просто ходиш, тут тобі просто тобі подобається. Тут безліч пам'яток нашої історії. Козацькі могили, зокрема, ми на них сьогодні побували. Це такі три могили і в вигляді хреста, такі вони поставлені. Звичайно, пам'ятник козакам і, звичайно, музей-монастир. Козацькі могили. Ну, я сюди приїжджаю часто, ми сюди з класом навіть їздили. Ми так вшанувати пам'ять козаків, які полягли за нашу православну віру. Щороку цей музей відвідують десятки тисяч людей. Історики називають його унікальним. Тут зберігається чи не найбільша колекція козацької вогнепальної зброї. Люльки, стріли та інша козацька амуніція. Такої кількості речей козацького побуту немає в жодному місці. Це поле стало місцем козацької слави. Битва під Берестечком – головна подія третього року національно-визвольної війни 1648-1657 років. Супротивників розділяло велике рівне поле, південну частину якого порізував старий ліс. Північна прилягала до річки Стир. Саме на цьому полі зійшлися 29 червня 1651 року два смертельних вороги – польсько-шляхетські пани та їхні вчорашні піддані, які прагнули скинути з себе ярмо панського рабства і сваволі. Українське військо разом із союзниками-татарами нараховувало 150 тисяч чоловік. Поляки кількістю не поступались козакам. Перші дні бою були за українцями та їх союзниками. Головна битва відбулася 30 червня. Богдан Хмельницький так розставив свої війська. На лівому фланзі навпроти правого крила польсько-шляхетського війська розташувалися татари разом з великим турецьким корпусом. Їх довгі ряди загиналися назад півмісяцем і з'єднувалися з козацькими загонами. Селянсько-козацьке військо стояло навпроти центральної частини Курлівської армії і її правого флангу. Попереду був знаменитий козацький чотирикутник, який складався з трьох рядів возів, скованих між собою ланцюгами. Посередині цієї рухомої фортеці знаходилась основна сила визвольного війська – козацька піхота, яка була добре озброєна вогнепальною зброєю. По боках чотирикутник перекривали великі загони козацької кінноти. Польсько-шляхетське військо, зібране в такому величезному числі, в якому раніше ніколи не збиралося, лишало надзвичайним убранням і строкатістю. Розкішність королівської армії являла собою великий контраст із простотою козацько-селянських військ та маси повстанців з колами, косами і ціпами замість зброї. Перша половина дня минула у дрібних сутичках. У півдні почався великий бій. Противники наблизились один до одного і почали шалений артилерійський обстріл. Козаки рішуче налягали на лівий фланг Курлівського війська. Так що польському історику сучасному здалося, що жоден не повернеться звідти живий. Але польський король Ян Казимір знайшов вихід із ситуації. Він направив усю артилерійську міць поляків на татарський фланг. Татари не витримали гарматного натиску і почали в паніці відступати, залишаючи своїх поранених і вбитих. Лишили навіть намет хана. Союзник козаків, хан Іслам Гірей, в вирішальний момент, як і це було попередньо, підвів козаків, втік, забрав з собою ще козацького ватажка. І козакам прийшлося відступати, прийшлося оборонятися, потім прийшлося виходити з оточення. Але завдячуючи генію військовому Івана Богуна, козаки вийшли з
цього оточення, зберегли своє військо і в майбутньому змогли протистояти полякам. Відступ татар вирішив результат битви. Через декілька днів почали відступати і козаки. Спочатку відступила козацька старшина. Селянські загони, побачивши це, подумали про зраду, хоч насправді її і не було. У козацькому таборі почалась паніка. Люди кинулись в болото. Під час цього відступу загинули тисячі селян і козаків. У середині липня невеличке село Пляшева перетворюється на козацьку столицю України. Люди, які приїжджають сюди, більше святкують, ніж згадують про найбільшу поразку козацького війська. Купити тут можна майже все – від вишиванок до молочного порося. Народний артист України Богдан Банюк на козацькі могили приїхав вперше. Він тут – найбільша популярність. З ним всі вітаються, а бажаючі фотографуються. Артист каже, що на цьому місці відчуває позитивну енергетику єднання українців. Тепер обіцяє приїжджати сюди частіше. Я сьогодні для себе відкрив просто фантастичне місце. Це мекка українського народу. І це треба, про це треба говорити, щоб всі знали. Тому що ми рідко відзначаємо ці місця, де українці повинні заряджатися енергетикою, патріотизмом і духом. Це, власне, це таке місце і є. Далеко не всі вважають, що битва під Берестечком стала найбільшою поразкою козаків за всю історію. І взагалі не називають результат битви поразкою. Нащадки українського козацтва переконані, відступ українців став початком великої перемоги. Тут поразки не було ніякої. Навіть в польських архівах, де я був в Польщі, там написано, що польські воєводи, вони одні одного, значить, робили собі славу. То не було ніякої поразки. А взагалі, то просто була така стичка між тими. От через 9 днів козаки розбили польське військо. Можете собі уявити. І мене означає дуже велика шана до того місця. Історики теж неоднозначні в оцінках Берестецької битви. Дехто називає її цілковитою поразкою українців, дехто – вдалим відступом. Відповідь історики шукають і досі. Але після Берестецької битви війна пішла вже не за планом Богдана Хмельницького. Берестецька битва – це битва, яка, безумовно, могла вирішити подальшу долю України. Якби козацтво, так само як під Жовтими водами, як під Корсунем, як під Пилявцями і Збаражем, мала перевагу над польським військом, безумовно, невідомо, як би далі пішла історія України. Розцінювати, чи це поразка, чи це, безумовно, не перемога, але, безумовно, невдача. Невдача українського війська. І в цій невдачі, безумовно, був взятий урок, і в майбутньому козаки здобули і вже і перемоги. Відступ татарських військ з поля битви. Затримання ханом Богдана Хмельницького вплинуло на весь хід битви, особливо на боєздатність визвольної армії. Втрати під Берестечком, загальне важке становище в Україні внаслідок спустошення польсько-шляхетськими військами і союзниками-татарами цілих місцевостей, а також наближення зими змусили Богдана Хмельницького укласти тимчасове перемир'я. У вересні 1651 року був підписаний відомий Білоцерківський договір, який закреслив майже всі завоювання козаків за попередні 3 роки війни.